можно положить еще 686. 280, и так. Додатково можно 6600. Так, тобто... ну вот 325 тут тобто, не готово. Тут скільки було підтримку 2 корпуси, ми не працювали, ми в сьогоднішній країні працювалися. Але ми говоримо, що вони мають бути готові. Блок. Другий, шостий блок в конце ремонта, по капітальному ремонту і поточному. Поточний блок. Тебе ремонт, капітальний ремонт, трансформатор. Ну, а яка тут до кінця року? Так, чи ні? Я не хочу від зауваження, бо в нас тут не що бачить. Thank you.